23-й рік він фактично стане періодом, на мій погляд, деокупаційних тенденцій, які, власне, вже вони наразі проявляються, маркерно проявляються, власне, в різних, ну, скажімо так, меседжах російської пропаганди, у зміні, ну, скажімо так, розгляду так званої СВО вже з'являється поняття «війна» або «народна війна». Російський режим намагається перекласти відповідальність, відповідно, на власний народ, намагається якось мобілізувати власний народ, але ми повинні з вами зважати, що так званий російський народ, він складається абсолютно з абсентеїстко налаштованих соціальних прошарків. Тому я думаю, цей процес він буде йти на спад. І навіть ті мобілізовані, яких вдалося, як то кажуть, і затягнути на території Республіки Білорусі, відповідно, на фронти Сходу, вони вже масово, власне, втікають з фронтів. Це наявна ситуація. Але дійсно треба зважати, що у Росії, Україна-агресорки, є ще певний потенціал щодо ракетних ударів, є відповідні міжнародні зв'язки з іншими країнами-терористами, зокрема з Іраном та Північною Кореєю, тобто є постачання зброї відповідно. Тобто ця ситуація, вона є тривожною насправді, і я вважаю, що саме зусилля наших міжнародних партнерів, Сполучених Штатів, перш за все, Великобританії, можливо, Ізраїль підключиться до цієї ситуації, дасть змогу дещо, скажімо так, нівелювати ці зв'язки між терористичними режимами. І це дасть змогу дійсно зменшити потужність, в тому числі, і ракетних обстрілів, на мій погляд.